Венесуельські генерали ведуть таємні переговори з опозицією. Про це в інтерв'ю американському телеканалу Fox News повідомив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. Каже, ключові генерали та провідні фігури, які підтримують Мадуро, перебувають у постійному діалозі з прибічниками тимчасового президента країни Хуана Гуайдо. Та, мовляв, ретельно приховують це від преси. Раніше на бік Гуайдо вже прийшли генерал військово-повітряних сил Венесуели та кілька офіцерів.